Вже майже половина зими минула, а на вулиці весняна погода. Синоптики прогнозували, ця зима буде найтеплішою за останню чверть століття. Такий теплий грудень, в принципі, він аномальний, да, тому що температури такі достатньо високі. Температура в грудні більше схожа на температуру в кінці жовтня чи там на початку березня. Спеціалісти запевняють, тенденція клімату така, що кожен рік тепліший, ніж попередній. Крім того, метеорологічна зима скоротилася на місяць. Тобто не виключена можливість, ще друга половина зими себе покаже, але вже тенденції клімату такі, що не слід чекати надто суворих зим з сильним сніговим покривом. Експерти прогнозують, тепла зима не матиме негативного впливу на врожай цього року. На сьогоднішній день ризику для озимих культур немає. Я вважаю, що в принципі ми доволі непогано зимуємо цьому році. Ну і будемо очікувати того, що в цілому погодні умови будуть сприятливі для перезимівлі. І як найменш ми отримаємо середній врожай зернових культур. А от плодові дерева можуть постраждати від затяжного тепла, тому навесні можуть не вродити яблука. Є повідомлення, що на півдні деякі дерева зацвітають. Ну, безумовно, це негативно скажеться, тому що ще волне похолодання вони будуть, їх буде як не менше 2-3. Така погода майже не вплине на вартість харчів, заспокоюють експерти. Щоправда, трохи зростуть ціни на яблука і картоплю. Їх у 2019-му був неврожай. Врожай, звісно, вже попитування вже менше буде картоплі. Ми ціну завищили і десь біля 8 гривень гуртова ціна на 1 квітня може бути. На яблуко менше 10 гривень ми і не ставили. Це порядка 12 гривень. Така аномальна тепла зима позначилася на рослинах. Вони відчули тепло і прокинулися раніше часу. У ботанічному саду ДНУ зацвіла калина, а от на новорічні свята в Нікополі зацвіли кульбабки. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».